телефонуєш або надсилаєш повідомлення у країнах Європейського Союзу, а платиш як в Україні. Тепер це стане можливим. Президент Володимир Зеленський підписав закон про єдину роумінгову систему з ЄС. За цим документом українці зможуть не сплачувати додаткові збори за мобільний зв'язок та інтернет у 27 країнах Європейського Союзу. Чи потрібно це? Думки дніпрян розділилися. Було б неплохо. Я була за кордоном у 22-му році, січня по вересень. Ну, це взагалі не проблема. Хоча мені це не потрібно, але я думаю, що це потрібно другим. Поділяє таку думку і Володимир. Він сам з Дніпра, але виїхав до Польщі. І з собою, каже, має українську сімку. Її поповнює на 100-200 гривень. У той час, як за послуги місцевого оператора доводиться платити у 10 разів більше. Тож, чекає на роумінг. Минулого літа я по справах їздив на саміт НАТО в Вільнюс. Із Польщі до Вільнюсу перелетів. У мене була сімка місцевого оператора. І, власне, я нічого додатково не сплачував за те, що міг робити дзвінки та юзати в інтернеті. Тим часом у Мінцифрі кажуть, це важливо як і для держави загалом, так і для кожного українця окремо. У нас зараз більше сотні актів, які треба гармонізувати тільки в нашій сфері в електронних комунікаціях. Ну, там, в тому числі, що стосується роумінгу, це один з там десятки актів. Тому це не пряма вимога доступу, умовно, якщо, але все рівно ми це плануємо прийняти, тому що це питання наших абонентів. Та й з роумінгом ще доведеться почекати, кажуть юристи. Спочатку це рішення мають врегулювати між Україною та ЄС. Також потрібен час, аби мобільні оператори встигли перелаштуватися. А ще... Вводиться цей двохмісячний термін для Кабінету міністрів, відповідно, для приведення у відповідності до вимог цього закону своїх підзаконних актів, узгодження всіх технічних моментів. Коли ж все буде готово, користуватися роумінгом, кажуть фахівці, українці зможуть протягом 4 місяців перебування за кордоном. Далі тариф можуть переглянути. Утім, це залежатиме від домовленостей між домашнім оператором та іноземним. Айміна Арнаут, Данила Варава та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».